вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Прогноз погоди на середу, 25 січня. Отже, на території Буковини цього дня хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 4-9 градусів морозу. В горах – мінус 12, мінус 17. Вдень – 1-5 градусів із позначкою «мінус». У Чернівцях 25 січня хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень мінус 1-мінус 3. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1993 році – плюс 11, а мінімальна – у 1947-му – мінус 18. Час сходу сонця 25 січня – 7 година 43 хвилини, а заходу – 16:54. Тривалість світлового дня – 9 годин 11 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». 25 січня за православним календарем Святої Тетяни. У народі цей день називали Тетяна Водохресна або Бабин Кут. З іменинами привітайте жінок на ім'я Тетяна. А ще 25 січня народився Віктор Орендович, директор державного підприємства «Спеціалізоване лісогосподарське агропромислове підприємство «Сторожинецький держспецлісгосп». За мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Залишайтеся з нами. «25 січня – 27-й день у календарі за місяцем. Енергетика цього дня пробуджує в людині активність, хоробрість, рішучість, впевненість у своїх силах. Загалом цей період сприятливий і для бізнесу, і для творчості, і для науки. Можливі цікаві ідеї, не виключена поява нових довгострокових проєктів. Астрологи пророкують успіх у професійній діяльності, якщо у вашій родині панує, звичайно ж, атмосфера тепла і затишку. Ось, власне, і все на цю годину. Щастя не десь там, щастя саме зараз і саме тут. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина». Хай щастить!